в нас немає здорового суспільства. Ці івано-франківські покидьки – це приклад того виховання, де дівчата – це якийсь непотріб, яких вони запросили. Це щось таке, якесь сміття. Не те, щоб не одружитися на них, з ними навіть на побачення не треба ходити. Ти говориш в здоровому суспільстві. Де тут здоров'я? Це ж їх виховали. Це щось таке треба було їм в дитинстві пережити, щоб так ненавидити жінку. А чи не питання це до їх батьків і до оточення?